Доброго дня, друзі! Я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу Донмет. Отже, продовжуємо. Два редуктори, однакове призначення, різний зовнішній вигляд, але є питання. Якість, надійність, який краще, плюси та мінуси. Отже, точність. Точність залежить від більшої мірі від виробника. Чому? Якщо поверхня отвору дюзи буде гладенька або шероховата, як наждак, показники витрати будуть різні. Якщо розмір поплавка не буде відповідати вимогам креслень, витрати будуть не ті. Якщо зміщена шкала на ковдрі, витрати будуть не ті. Якщо метролог, який повіряє прилад, має будь-яке відношення до своєї праці, то і якість буде, точність буде така. Отже, відповідальний виробник, відповідальна і якість тоді на висоті. Але і користувач може внести свої зміни. Наприклад, зламав шкалу манометра, замінив на інший, поставив з редуктора іншого виробника, і тоді працює, дивиться, щось не те. Хлопці, запам'ятайте, дюза і манометр працюють в парі. І тут шкала ротаметру і тиск, який встановлений, працюють в парі. Якщо ви змінили ротаметр, а дюзу не змінили, витрати будуть не ті. Якщо ви змінили тиск, витрати будуть не відповідати шкалі. Пам'ятайте про це. Далі. Надійність. Надійність – це як і краса. Кожне поняття своє. Але ж є моменти, які повинні виконувати і одні, і інші. Як виробник, так і користувач. Виробник він повинен знайти оптимальне поєднання ціни, якості, точності, і ще будь-яких, надійності ще може бути. Але ж користувач також вносить свій вклад, свій внесок. А що саме? Він може розбити ковбу, може зламати манометра, коли падає редуктор, коли падає балон разом з редуктором, коли гнуть шкалу, коли тримають за манометр і підтягують гайку, коли встановлюють редуктор на балон. І таке може бути. Але ще є одна категорія користувачів – це хлопці-саморобники. Вони можуть і дюзу розсверлити, і поплавка замінити, і тиск змінити. В цьому випадку завод Донмет в своєму паспорті пише відносно безкоштовного ремонту. Цитую. «Безкоштовний гарантійний ремонт не здійснюється, якщо буде недбала експлуатація виробу, яка викликає виникнення механічних або інших пошкоджень, якщо будуть самостійно внесені зміни у конструкцію виробу». Тому, любі хлопці, якщо ви пам'ятаєте, я, по-перше, поважаю ваше бажання вдосконалити навколишній світ, але ж пам'ятайте, що якщо ви щось змінили в пристрої, тепер ви вважаєтесь виробником. Якщо ви у вас якісь претензії, тепер тільки до себе. Якщо відносно відновлення, тоді тільки за свої кошти. Отже, пам'ятайте про це. Далі. Хто ж з цих редукторів кращий? Кращий, я вважаю, той, який вибрав споживач. Чому? Бо споживач, користувач, він є мірою оцінки того, що зробив виробник. Він має певний досвід використання аналогів таких редукторів. Він краще знає, де і в яких умовах буде цей редуктор використовуватись. Він знає ступінь своєї сумлінності і відповідальності, коли використовує той чи інший виріб. Тому він вирішує, який кращий. Право вибору у нього. Але ж коли він робить вибір,
Він повинен враховувати як плюси, так і мінуси того чи іного варіанту. Ну, наприклад, ось у нас ротаметр. Я вже чоловік у віці, ношу окуляри, і мені імпонує ротаметр. Чому? Цифри більше, шкала більш розтягнута, відстань між штрихами більша, поплавок видніше і такий удобний вентиль. Тому мені це імпонує. Це плюс для мене. Але є і мінуси. Цей прилад повинен стояти вертикально. Від цього залежить його працездатність і точність показань. Це мінус. Тому для цього редуктора вертикальність байдуже, він працює у будь-якому положенні, показує витрату. Але ж і в нього є свої недоліки. Ну, наприклад, ось манометр. Чи манометр-витратомір. Що ми бачимо? Цифри дрібненькі, відстань між штрихами маленька, а ширина стрілки навіть більша, ніж відстань між штрихами. Як точно встановити витрату? Питання. Отже, любі друзі, вибирайте вдумливо. Межів досконалості немає. Навколишній світ стає зрозумілішим і простішим, коли знаєш як. Отже, вибір за вами. Дякую за увагу. Бувайте здорові!